Вакцинальна кампанія в Україні активно набирає обертів. Прикордонники Мукачівського прикордонного загону також зробили свій свідомий вибір та ревакцинувалися. Пункт щеплення відкрився для працівників прямо в загоні. Проводимо, скажімо так, другий етап вакцинації, а саме ревакцинацію персоналу, який є наявний в прикордонному загоні, в управлінні прикордонного загону, да, для того, щоб у нас склався суспільний імунітет від коронавірусу, да, саме в управлінні загону. Так що самі кампанії ми проводимо і в підрозділах охорони кордону. Вакцинують препаратами AstraZeneca, CoronaVac та Pfizer. Щепили вже близько 70% працівників, повідомляють службовці. Прикордонники розповіли, чому саме вирішили щепитися. Вакцинація важлива для того, щоб був колективний імунітет і не розповсюджувалася хвороба серед наших військовослужбовців, працівників і взагалі населення України. Вже вкотре закликають вакцинуватися священнослужителі. Кажуть, вірне рішення може забезпечити імунітет не лише одній особі, а й всім тим, хто її оточує. Як священник, кажу, що в Святому Письмі є слова, де кажеться, що береженого Бог береже. І тому прививка ця, яку ми приймаємо сьогодні, яку ми рекомендуємо зробити всім, є тим засобом лікування, який дає Господь через лікарів. І тому вакцинація – це справа не тільки кожного особистого, але загальна. Тому що ми мусимо, щоб зберегти себе, щоб зберегти свій народ, щоб зберегти свою родину, ми мусимо вакцинуватися кожен. Отримати свою дозу вакцини потрібно. Це не страшно та ефективно. Прикордонники поділилися досвідом. Я проходжу щеплення вже вдруге. Першого разу було в мене значне підвищення температури, але недовго тривало. І сподіваюся, після другого щеплення, що я отримую вже надійний захист від ковіду. Адже від того, як ефективно краяни будуть щепитися, залежить, як швидко нам вдасться подолати пандемію та повернутися до звичного способу життя.